Опанасюк Валерій, вічна пам'ять. Пагор Дмитро, вічна пам'ять. Пантелий Іван, вічна пам'ять. Паньків Микола, вічна пам'ять. Парощук Юрій, вічна пам'ять. Пасхалін Юрій, вічна пам'ять. Пехенко Ігор, вічна пам'ять. Плеханов Олександр, вічна пам'ять. Полянський Леонід, вічна пам'ять. Прохорський Василь, вічна пам'ять. Прохорчук Віктор, вічна пам'ять. Саєнко Андрій, вічна пам'ять. Семисюк Микола, вічна пам'ять. Сеник Роман, вічна пам'ять. Сердюк Ігор, вічна пам'ять. Синенко Сергій, вічна пам'ять. Слободян Тарас, вічна пам'ять. Случак Євген, вічна пам'ять. Смоленський Віталій, вічна пам'ять. Сольчаник Богдан, вічна пам'ять. Тарасюк Іван, вічна пам'ять. Ткачук Ігор, вічна пам'ять. Топій Володимир, вічна пам'ять. Точин Роман, вічна пам'ять. Ушневич Олег, вічна пам'ять. Хоменко Ігор, вічна пам'ять. Хомяк Віктор, вічна пам'ять. Храпаченко Олександр, вічна пам'ять. Хурція Зураб, вічна пам'ять. Царьок Олександр, вічна пам'ять. Цепун Андрій, вічна пам'ять. Чаплинський Володимир, вічна пам'ять. Черненко Андрій, вічна пам'ять. Чернець Віктор, вічна пам'ять. Шміленко Віктор, вічна пам'ять. Шаповал Сергій, вічна пам'ять. Швець Віктор, вічна пам'ять. Шеремет Василь, вічна пам'ять. Шеремета Людмила, вічна пам'ять. Шилінг Йосип, вічна пам'ять. Шимко Максим, вічна пам'ять. Щербанюк Олександр, вічна пам'ять. Герої не вмирають. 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 Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Слава Україні! Слава героям!